Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Далі коротко про головні теми випуску. У Миколаєві вшанували пам'ять жертв депортації кримських татар. У Очакові свої вміння продемонстрували резервісти 73-го морського центру спеціальних операцій. Сьогодні у військовій частині 3039 Національної гвардії України присягали на вірність українському народу. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві біля пам'ятника Небесної Сотні вшановували пам'ять жертв депортації кримських татар. На скорботний захід прийшли 20 людей з кримсько-татарськими та українськими прапорами. Серед них Володимир Лісняков. Говорить, вшанувати пам'ять жертв депортації кримських татар приходить втретє. Треба нагадувати, як це було, ким це було зроблено і чому це було зроблено. Я з Кримом не пов'язаний взагалі ніяк. Я навіть не дуже його відвідував як місце відпочинку. Для мене не Крим, для мене люди кримські більш стали важливіші для того, щоб їм повернути їх родину, батьківщину, ніж сама територія. Територія нічого не вартує, а вартує люди, які там проживають, яким треба дати свободу. Власне, про свободу говорить і організаторка заходу, кримська татарка Феруза Ібрагімова. 3 роки жінка живе в Миколаєві. Проводить аналогію між подіями 75-річної давнини сьогоденням на її батьківщині в Криму. Режим Росії такий, що не дозволяє людям розмовляти. І людина, щоб себе захистити, вона це робить мовчки. Але і той чоловік, та людина, яка робить це мовчки, її теж забирають, штрафують, сажають на розслідування. І, мабуть, ви бачили у Криму, люди виходять на одиночні пікети і з плакатом «Мій син не терорист». Біля пам'ятника Небесної Сотні присутні висловили німу підтримку громадському руху «Кримська солідарність». Це буде невеликий флешмоб у підтримку кримських татар, яких на сьогодні огульно обвинувачують у Криму в тероризмі і масово ФСБ проводить обшуки та забирає у тюрми Росії. На захід прийшла також миколаївська художниця Світлана Чебанова. На її плакаті рядки з кримсько-татарського гімну. Тут написано: «Я поклявся кров обмити з ран твоїх, народи мій». І, в принципі, я б радила всім, хто цікавиться і кого може зацікавить кримсько-татарська культура або історія кримсько-татарського народу. Можливо, почати з історії створення гімну їхнього і почитати переклади, щоб краще зрозуміти, про що це. Захід, який відбувається сьогодні як в Миколаєві, так і на теренах України, дуже важливий. Важливий тим, щоб ми цим нагадували, що жахливе минуле не повинно повторитись в нашому сучасному житті. Адже за час депортації кримських татар були депортовані і болгари, і німці, вірмени. І я схиляю голову перед цими народами, які змогли зберегти себе, примножитись і нести свою культуру, традиції і звичаї до сьогодні, в 2019 році. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині вперше відзначили День резервіста. Резерв першої черги 73-го морського центру спеціальних операцій показав набуті навички під час зборів. На узбережжі Очакова були Олександр Гордієнко та Ігор Чорний. За легендою, сухопутні війська умовного ворога зайняли позицію на узбережжі сектору Х. Першими на місце бою прибуває десант. Бійці використовують парашутну систему «Крило». Підтримують атаку водолази, висадившись зі швидкісних човнів. Для ліквідації ворожої атаки викликали БТР-80. Бойова машина також заходить з води.
сил недостатньо. Морські спецпризначенці висадились безпарашутним способом. Висота взята, відхід. Відійшли не всі. Пілоти гвинтокрила Мі-8 забирають побратимів. На броні з води штурмував умовного ворога Олександр Золодько. Ми сьогодні на БТРі висаджувались на берег і прикривали вихід наших водолазів-розвідників. Я служив механізованим підрозділі, тому їздити вверх на броні – це була моя професія. Тож сьогодні було не дуже складно, утім по морю я пересувався вперше. Про умовного ворога та збори резерву Збройних сил України розповідає резервіст з позивним «Шрек». Конкретно я висаджувався безпарашутним способом з гелікоптера і приймав участь у захопленні об'єкту на узбережжі та відходу з узбережжя в команді. Державна програма накопичування військового резерву виконується поступово, і усі, хто на сьогодні присутні на військових зборах, я не вперше у цьому підрозділі на військових зборах, вони приходять самі. Тобто повинна бути висока мотивація для того, щоб людина відчувала свій поклик для захисту батьківщини. В 73-му морському центрі спеціальних операцій підсумували показові маневри до Дня резервіста. Збори пройшли чудово. Сьогодні, крім демонстрації сил та засобів морського центру, було проведено ще й святкування Дня резервіста та нагородження кращих резервістів представниками Генерального штабу. Після стрільби, висадок, приводнень та десантувань кращі резервісти отримали нагороди. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У військовій частині 3039 Національної гвардії України сьогодні склали присягу 29 призовників строкової та контрактної служби. 25-річний Андрій Бакун приїхав зі Снігурівського району Миколаївської області. Призвався на строкову військову службу. Сьогодні склав присягу. Вибрав це, тому що мій двоюрідний брат теж служить зараз в Національній гвардії в Запоріжжі. Тому я теж вирішив піти в Національну гвардію. Андрій Бакун має вищу освіту, тому служитиме не півтора роки, а рік. За фахом – вчитель фізкультури. Говорить, вже визначився із військовою спеціалізацією. Планую вступити в патрульну до патруля, який займається охороною громадського порядку в місті Миколаєві. Підтримати Андрія Бакуна приїхав його дядько Віталій Телеван разом зі своїми синами Лукою та Єлізаром. Ми дуже раді за нього, що він прийняв присягу на вірність Україні. І доброї служби йому, і главного здоров'я йому. І що він такий вже великий, що може постояти за себе. І що він пішов і рос. З 29 майбутніх військових, які склали присягу, 6 жінок. Серед них 34-річна Олена Пенчина. Працювала вчителькою фізкультури. Зараз підписала контракт у Національній гвардії на 5 років. Говорить, причин, що призвели до зміни фаху, декілька. По-перше, мій чоловік – колишній військовий, і ще мене побачила, який стан в країні, і, ну, рішила спробувати себе і вступила до лав Нацгвардії. Ну і показати, напевно, своїм дітям приклад, що не треба боятися армії, треба пробувати свої сили. В мене донька, син підростають, тому я б дуже хотіла також, щоб мої діти вступили в армію. Олена Пенчина служитиме на посаді стрільця у батальйоні з конвоювання та екстрадиції засуджених. Ділиться першими враженнями. Поначалу, звісно, було досить важко, але зараз все нормально. Розпочали складати присягу о 10-й годині. Назвати Олечу! Я! Слухаю! Приступити.
Сьогодні присягнули на вірність українському народу 18 військових строкової служби та 11 контрактної. Призвалися 22 квітня. Перед присягою пройшли курс молодого бійця. Вони за 6 тижнів своїх повинні опанувати базові навички, які і завдання, які покладені на Національну гвардію України. Перших 4 тижні у них йде базове навчання, це вогнева підготовка, спортивна підготовка, гуманітарна підготовка, а також стройова підготовка та вивчення ритуалу складання військової присяги. Останніх 2 тижні, це 5-й і 6-й тиждень, вони навчаються за направленнями після розподілу їх по підрозділам. Після присяги військовий благословив на службу військовий капелан. Господи Боже, предвічний цари всього світу, ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам вживати меча та отримувати військовий стан. Коли ж з твоєї волі наші діти відходять на службу вітчизні, молимо тебе, Боже, дай, щоб вони були вірними своєму призванню. Благословення Господні на вас, Його благодаті, що на кожному з вас, на усиленні комплекса. 29 новачків стали військовими, тепер вже офіційно. Перше, що на них очікує – розподілення за військовими спеціальностями. Володимир Степанов, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Повітряні ведмеді, кити, черепахи та крокодили. На Миколаївщині у селі Трихати триває третій міжнародний фестиваль повітряних зміїв. На фестивалі цей змій першим здійнявся в небо над Трихатами. Його авторка – 13-річна Катерина Підлипчук з Хмельниччини, село Нова Ушиця. Ми приїхали сюди, щоб показати, що ми теж существуємо, щось ми вміємо. Представляємо деяка видів зміїв. Іменно я буду запускати цього оленя, який намальований власноруч. Катерина Підлипчук разом зі своїми товаришами у рамках фестивалю бере участь у всеукраїнських змаганнях учнівської молоді з повітряних зміїв. Участвує 10 команд з різних городів. Бере участь 10 команд з різних міст і 128 моделей різних класів. Це повітряні змії – експериментальні, пласкі, об'ємні, коробчасті, пілотажні, повітряний бій. І найбільші – це, звісно, моделі змій-потяг. Це складність конструкції, потім якість виготовлення різноманітних деталей, це і з'єднання, це і шиття матеріалу, це і обрамлення матеріалу, і так само це розпис, це краса. Цього року фестиваль повітряних зміїв у Трихатах внесений до американського та європейського календарю кайтерів. Усього на участь у змаганнях подали заявки 70 іноземних учасників. Привезти змогли не всіх. В цьому році в нас є італієць, є китаєць, є французи, є, скажіть мені, Індія. І в нас є ще до цього всього, планується, що може бути з Малайзії, США теж приїдуть учасники. І хочу нагадати, що саме в цьому році ми зробили ставку на команди. І так, і от з Франції, з Туреччини, там будуть саме команди, з Китаю, з Індії. Тобто це команди відомі в всьому світі, на яких з'їжджають. Це будуть найбільші кайти, на які ми очікуємо, тому що тільки під кайти була окрема машина. Цей кайт зроблений у натуральну величину справжнього кита. Таких гігантських повітряних зміїв запускає команда «Авіта» з Франції. Їх кайти 15 метрів у висоту та понад 35 у довжину. Ми не можемо запускати змія самотужки. Ми запускаємо їх у чотирьох. Коли вітер хороший, це не проблема. Але змій важкий. Він важить більше 1,5 тонни. Це багато. І якщо ти хочеш бути у безпеці, треба бути обережним. І краще мати 2, 3, 4 людини. Це гарна можливість, аби зустріти людей, порадувати дітей, які люблять бачити наші кайти. Нам приємно запускати їх. Звісно, краще це робити, коли хороший вітер, коли сонячно. Але іноді нам доводиться робити те ж саме, коли йде дощ. Також у рамках фестивалю працюють майстер-класи, встановлений кемпінг та відбуваються концерти. За порядком слідкують поліцейські та рятувальники. Нас тут чергує наш автомобіль пожежно-рятувальний, також чергує безпосередньо рятувальний автомобіль аварійно-рятувальний. І особового складу порядку до 10 осіб щодня із змінами тут буде чергувати.
Міжнародний фестиваль повітряних зміїв у Трихатах триватиме до понеділка 20 травня. За оцінками організаторів та правоохоронців, за два дні захід відвідало 25 тисяч людей. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація у випуску. Я з вами прощаюся, бажаю гарних вихідних, до зустрічі.